Шталах 338. За цією назвою тисячі замордованих людей. Зараз на Гданцівці про існування колишнього концтабору нагадує меморіал. За словами криворізького історика Віталія Стацкевича, тут утримували найбільшу кількість військовополонених на теренах Криворіжжя. Та у 42-43 роках в'язнями були й цивільні, переважно євреї, яких згодом усіх винищили. Шталах 338 мав дві філії. Одна філія знаходилася на руднику Карла Ліпнихта. А інша філія цього концтабору знаходилася в селищі Гаганович, нині залізничне селище Залолинцеве. Повинен вам сказати, що в Криму Розі і було ще два пересильних табори. Пересильні табори. Перший недалеко тут був від нас, де станція Кривий Ріг-Західна, десь тут геть недалеко, біля цієї станції Кривий ріг-західна був пересильний концтабір. Інший був там на Рудниках в районі Шахти Родіна. Був але в тих концтаборах пересильних там, як правило, контингент не затримувався. Вони дуже швидко там були, і часів за всі їх вивозили на роботу в Німеччину. А у шталазі 338 згодом німці сортували полонених, каже історик. У них була така собі акція відпускати місцевих селян додому, щоб ті працювали, але, звісно ж, на користь фашистської країни. Вербували на роботи гірників вже у самій Німеччині, експлуатували і в Кривому Розі, розповідає Віталій Стецкевич. А кількість людей це дозволяла. Події кінця літа 41-го року минулого століття заповнили стіни концтабору на гаданців вщерть. Нари поверхи, жахливі санітарні умови. Основна маса військовополонених попала сюди всередині серпня 1941 року, і це були вояки 238-ї дивізії, яка захищала Кривий Ріг разом з полоненими своїми бійцями попав і командир цієї, цієї дивізії, полковник Кудрявцев. Віталій Стецкевич розповідає, піку заповнення табір досяг у 42-му році за підрахунками Олександра Мельника приблизно 22 тисячі чоловік. За словами істориків, саме на долю радянських військовополонених випали найтяжчі випробування та страждання порівняно з іншими солдатами, що потрапили в полон із армії країн-учасниць цієї війни. «У 1929 році була підписана в Гаазі, а потім в Женеві спеціальна конвенція про поводження з військовополоненими. І радянська держава важко зрозуміти, чому, в силу яких причин, в силу якої аргументації, але цю конвенцію не підписала. Тому можу привести такий приклад: серед військовополонених Британії, Франції, Сполучені Штатів Америки і інших країн, смертність військовополонених в таборах, концтаборах, сягала 3-5%. А там, де були радянські військовополонені, Смертність інколи сягала 50%. Величезною була й смертність серед в'язнів шталагу 338. Віталій Стецкевич каже, разом із колегами-істориками Кривого Рогу вони досліджували цю тему, і за їхніми підрахунками, щомісяця тут гинуло близько 300 людей. Розповідає, існував навіть спеціальний наряд з наглядачів, які щодня перевіряли казарми і виносили мертвих. А існував концтабір 29 місяців. За нашими підрахунками спочатку в цьому констаборі було не більше. Тисячі чоловік, воїнів 253-ї дивізії, потім сюди попали воїни 22-ї кавалерійської дивізії, яка йшла на поповнення. Вони теж попали і поступово сюди стали звозити не тільки захисників ті, які захищали Кривий Ріг, а звозити і представників інших. За нашими підрахунками, от, скажімо, Степан Парнак намагався підрахувати, він вважає, що тут було десь. 5-6 тисяч вояків 253-ї стрілецької дивізії. А вже в 42-му році, в кінці 41-го року, тут були представники інших дивізій, інших представників навіть інших фронтів, далеких від Криворога, яких сюди звозили. Серед полонених були захисники Севастополя, моряки. У Віталія Стецкевича є спогади одного нашого земляка, який волей долі був серед тих моряків, яких везли сюди з півдня товарними вагонами. Мова йде про Віктора Гука. Нарешті звеліли виходити, довго везли. Вийшов, очам не вірю, кривий ріг, моє рідне місто. Та радість, звісно, відносна: приїхав в рідне місто, приїхав у полон. І, хоч, як каже Віталій Стискевич, німці казали, що Радянський Союз розв'язав їм руки, коли не підписав конвенцію про поводження з військовополоненими, і наші солдати були у найскрутніших умовах, прості криворіжці, як могли, намагалися опікуватись бранцями. Це унікальні дані, каже історик. При тій міській управі, коли в Кривому Розі виникли оці концтабори, був створений комітет допомоги полоненим воїнам і газета Дзвін. Дає нам інформацію про те, що звіт оцього цього комітету про допомогу. Звичайно, читаючи той звіт, ми бачимо, що допомога була ну, не дуже, так би мовити. Але при всьому тому це свідчення того, що в Кримрозі були люди, які давали якусь дещицю від своїх продуктів харчування, давали якийсь одяг і його теж передавали. І там така цікава деталь, я вичитав, що на Великдень день. В якому році не сказано на велик день спекли солодких булочок і передали військовополоненим в шталах 338. Та все ж особливої ноти цинізму трагедії «Шталагу-338» додає той факт, що усі п'ять корпусів, як розповідає Віталій Стецкевич, були збудовані ще у 1939 році на дев'ятому і призначалися для військовополонених поляків в часи операції радянської армії в Західній Україні. Але на початку 40-го року поляків звідси вивезли і табір був вільний. Віталій Стецкевич розповідає: особисто читав директиву командуванню Південного фронту про підготовку цього табору для полонених німців на початку війни. От і вийшли, що копали яму. Комусь, а втрапили у неї самі Юлія Стехальська, Іван Баранов постфактум.